Вже третій місяць поспіль сумські гвардійці у складі українських сил оборони дають рішучу відсіч російським загарбникам у місті Рубіжне та на його підступах. Там на передовій понад два місяці був і військовий медик Сергій. 24 лютого, коли нас визвали на завдання, яке ми займалися в ООС, це ми обороняли склади, нас визвали туди і ми зайняли оборону. Далі нас попередили командири про те, що відбувається в Україні, і тоді вже ми точно знали, що це вже війна. Медики на передовій – це бійці на два фронти. Окрім допомоги побратимам та порятунок їх на полі бою, вони встигали, мусили і відчували своїм обов'язком рятувати життя місцевих жителів. Був такий випадок, що визвали нас, просто було зв'язок з цивільними, визвали нас на таку ситуацію, що склалася. Я вже приїхав, на жаль, одну жінку не вдалося врятувати, бо їй був заданий смертельний. Смертельні були задані поранення, але іншого чоловіка, якому було осколкове поранення нижніх кінцівок, вдалося все ж таки надати першу допомогу і відправити його до місця евакуації. Хто застрахований від того, що відбувається і за час мирного, тобто хлопчик, на жаль, був в нього нещасний випадок, він біг та впав на паркан, і в нього було струс головного мозку. Також прийшлося надавати першу допомогу і його також евакуювати. Попри порушення окупантами всі можливі гуманітарні норми та правила ведення війни, розповідає гвардійський медик, вони чітко розуміли. Попри неймовірні складнощі та ризикуючи власним життям, головне було вчасна евакуація побратимів та цивільних. За допомогою того, що були зв'язки між різними частинами, які виконували там обов'язки, евакуація була організована гарно. Але все ж таки із-за частих оцих обстрілів і того, що там відбувалося, було дуже складно евакувати тих поранених людей. Безумовно, намагалися робити все якомога швидше, але зазвичай евакуація, якщо це не були дуже важкі поранення, відбувалася у нічний час, коли більш-менш все затихало. І була можливість проїхати на цих броньованих машинах. Намагалися вивезти людей, ризикуючи власним життям, і евакуювали за допомогою декількох машин, можливо, якщо це було можливо, або і напряму. Рубіжний нині – один з головних епіцентрів бойових дій. Однак Сергій чітко переконаний, українським військовим під силу прогнати з нього загарбників та звільнити від них усю вільну та незалежну Україну.